Волонтер Тернопільського благодійного фонду «Карітас» Лілія Рубель проводить для дітей майстер-клас з оздоблення печива. Ми маємо вже випечені готові печенька, ми глазурю, малюємо, діточки малюють глазурю і забирають собі додому, роблять собі фотографії і на пам'ять так. І факт того, що воно їстивне, це є для дітей дуже цікаве і приємне. Шестирічна Вероніка Сасанчин вперше оздоблює глазурю печиво. Я робила цей напрямок, намалювала цей квіточку. Печиво дівчинка подарувала бабусі. Такі акції об'єднують родину, здружують. Працівники Тернопільського обласного управління юстиції роздають гостям дитячого містечка тематичну інформаційну літературу. Ірина Мариняк спілкується з 7-річним Андрієм Гільтаєм. Ми роздаємо різні буклетики, ми роздаємо також шарики, ми пояснюємо дітям їхні права. Андрій Гільтай, який прийшов на свято разом з мамою, на запитання, що він знає про Міжнародний день захисту дітей, відповідає. Це коли дорослі згадують, що в них є діти. На театральній площі Тернопільський центр творчості дітей та юнацтва представив виставку робіт своїх вихованців. Це близько 100 малюнків виробів прикладного декоративного мистецтва. Є і валяння, і бісероплетіння, вишивка стрічками, дуже різноманітні техніки, як сучасні, так і такі традиційні українські народні техніки. Ну, це підсумок за рік, можна сказати, найкращої роботи дитячі вибрані. На одній з локацій дитячого містечка – фотовиставка «Дитинство одне на всіх», яку зорганізувала громадська організація «Ділові жінки України». Тернополянка Оксана Гагоа розповіла, її донечка Даринка теж взяла участь у цьому проєкті. В рамках цього міжнародного дня зробили такий фотопроект, щоб донести до суспільства, що діти об'єднані, вони не крокують десь самі по собі, а ми є в суспільстві і ми крокуємо поруч зі здоровими дітками. Ірина Демкура, яка очолює ділових українських жінок у Тернопільській області, каже. Цей проєкт «Дитинство для всіх» ми створили 1 червня спеціально до Дня захисту дітей. Це дуже важливо. Ми об'єднали 14 дітей, дітей здорових і дітей з обмеженими можливостями. Ідея цього проєкту полягає в тому, щоб показати сьогодні всім, що діти, які сьогодні мають обмежені можливості, вони не обмежені в соціальному світі. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини.